Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Кошовий пікалов на службі в гур розганяє ОП. Пише телеграм-канал Бригинець. Ну ми ж пам'ятаємо орденоносних від Буданова екскортниць. Не здивуюся, якщо увесь квартал уже у БД майори, полковники і герої України. Телеграм-канал Офісне Мишеня пише, що залужний викличе Буданова на розмову. Якщо інформація підтвердиться, і Кошовий з пікаловим дійсно в ГУР. Тарас Чорновіл в той же час зазначає наступне. Другий скрін це та переписка в чаті. Учасників 95-го кварталу, яка також гуляє в соцмережах ще раз, я не знаю, правда чи ні. Але Леся і його компашка саме такі настрої вже демонстрували і прямо про це заявляли. А в народу ситуація діаметрально протилежна. Чи цей документ справжній, чи хтось вирішив відобразити типовий стиль, спілкування братків Зеленського я не знаю. Просто ціна таких скрінів однакова, а от підлість влади дійсно унікальна. Коли в ЄС близько сотні загиблих героїв, то услуг пару сотень колаборантів і зрадників. Мироненко Анатолій в той же час пише. Особисто мені однаково неприємні обидва ці персонажі, але схоже на те, що для зеленого електорату момент істини ще досі не настав і невідомо чи станеться це у найближчому майбутньому. Мабуть, Кошовий має підстави так думати, на жаль, адже його зараз все влаштовує. Чи спаде облуда з очей більшості наших громадян? Не знаю, не впевнений. Вся ця кварталівська гоп-компанія дружно працює в одному напрямку. Хіба немає цьому ради? Зірка вечірнього кварталу Євген Кошовий висловився щодо другого терміну президентства Володимира Зеленського. Багатьох Українців цікавить, чи буде чинний президент України балотуватися на другий термін. Кошовий, як близький друг Зеленського, висловив свою думку з цього питання. Так як вважає актор, після того як український лідер проявив себе під час війни, йому варто продовжити керувати країною після її завершення. В той же час сам шоумен і лідер студії квартал 95 Євген Кошовий гнівно пройшовся по соратникам п'ятого президента України Петра Порошенка. Чинний лідер студії квартал 95 Євген Кошовий розкритикував колишню адміністрацію президента Петра? Порошенка порадивши їм закрити рота в Зеленському. Не бачилася якась невпевненість. Він знав, що все має бути поступово, і всі кроки повинні бути зважені. Я не думаю, що йому було страшно. У нього були думки, як можна швидше вигнати цих людей з Грушевського будівлі АП, але не буду називати це слово. Адже вони постійно нас обзивають. Я хочу в Європу, а вони не хочуть. Заявив Кошовий в ефірі телеканалу. Крім цього, Євген Кошовий порекомендував оточенню Петра Порошенка прибити свої пащі, адже вони безпідставно ображають президента Володимира Зеленського. І його команду також. Артист студії квартал 95 Євген Кошовий заявив, що студія квартал 95 буде жартувати про президента України Володимира Зеленського. Ми готові жартувати про президента Володимира Зеленського, і він не проти. Відповів Кошовий на питання журналістки. Він уточнив, що якщо Зеленський проштрафиться, то вони обов'язково будуть жартувати. Якщо ти проштрафився, терпи. Звернувся Кошовий до Зеленського. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.